кабачки Миномет. Ось так наші підрозділи роблять смерть ворога. Це далі. Виход. Це зараз знищують ворожу артилерію. Нам мені кажеться, що не дуже повезло, що вони тут порилі. А чому їх тупість проявляється? Та безстолкові нахуй. Літають над нами. І пиздують хуй знає куди. А нельзя з матюками, так? Да? Можна. Та похуй. Thank you.